Чергова спроба влади завдати шкоди росіянам і черговий факап. Кабінет міністрів заборонив літати з та в Україну компаніям «Трансаеро» та «Аерофлот». Хтось вже вигадав, що з цього будуть мати зиск українські авіаперевізники. Але ми мусимо вас розчарувати. Від дурнуватих санкцій постраждають усі, і насамперед – пасажири. Санкції до небес. Економічні атаки на Росію вже дають про себе знати. Уряд наполягає на невідкладному застосуванні всіх санкцій, які визначені рішенням Ради національної безпеки і оборони. У зону дії українських санкцій влетіли російські авіакомпанії. Зупинити польоти Аерофлоту в Україну, Трансаеро зупинити польоти в Україну. Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах. Росія, відчувши, що отримала неочікуваний удар, робить піке і одразу ж погрожує дзеркальними авіасанкціями. Ми приймемо відповідні дзеркальні контрміри. Зі свого боку, Росія поки що тільки говорить про аерозаборони. Однак, якщо сусідня держава таки введе крилаті санкції щодо України, під ударом опиняться і наші авіакомпанії. Вийде, що боролися з Росією, а постраждали самі. Українці традиційно багато літають у Росію. Через Москву також прокладено численні маршрути транзитних перельотів у далеку Азію. Якщо ці рейси перекрити, українські авіатори за рік можуть втратити 35 мільйонів доларів. Прес-секретар однієї з найбільших авіакомпаній України наслідки повітряної війни оцінює вельми песимістично. Ожидание у нас самое пессимистичное в связи с этими санкциями, потому что непонятно, почему запретили летать только двум компаниям российским, а другим нет. Понятно, что мы ожидаем предсказуемых, абсолютно логичных зеркальных мер со стороны Российской Федерации. Понятно, что МАУ как крупнейшая авиакомпания в зоне самого острого риска. Можливо, українських політиків збила з пантелику думка, що закриття українського авіапростору для росіян ударить по цінах на російсько-європейському сполученні. Але якщо глянути на карту онлайн-авіа, можна переконатися, що до Європи росіяни літають не тільки через Україну. Їм не так важко буде прокласти шлях в небі Білорусі. Російський міністр транспорту заспокоює росіян. Мовляв, після закриття українського неба ціни на квитки в Європу у них не здорожчають. Сьогодні наші авіакомпанії практично не літають на території України. Соответственно, як і українські компанії, теж в транзитному пространстві Росії не присутствують. Звичайно, це не зовсім правда. Але якщо й доведеться через українські санкції російським авіакомпаніям змінювати маршрути, то вони додадуть 20-30 хвилин до часу польоту. Але аж ніяк не десятки євро, які змусять відчути дію наших санкцій. А от для українських авіаліній санкційний авіаудар від Росії стане таким сильним, що можна буде і не оговтатися. Українська заборона почне діяти вже з 25 жовтня. Українські чиновники мають час на роздуми, як правильно вводити ті санкції, щоб від них передусім не постраждали українські авіакомпанії і українські пасажири.